Я вітаю наші студії. Віталій Мацюк, військовий диригент, та Олена Богдан, артист першої категорії військового оркестру. Доброго ранку. Доброго ранку. Дякую, що знайшли час, адже такий він у нас обмежений. Зараз ви в студії вже згодом будете на параді, на площі Соборної. Але все ж таки хотілося познайомитися з вами, більш детальніше дізнатися про вашу історію. І от перше питання, я думаю, що воно буде логічне, як ви стали частиною військового оркестру. Тому що, да, якщо проводити якісь аналогії, просто оркестр і військовий – це дещо інші речі. От вам слово. У 2018 році за ініціативою командира військової частини А-2062 був створений такий колектив, як підрозділ «Військовий оркестр». У 2017 році він створений, який налічується 20 військових музикантів за різними категоріями, посадами військовими, також і військовим диригентом. Музиканти також відбираються на дані категорії посади за рівнем спеціальності середня освіта, вища освіта, деяку він дану категорію посади військового оркестру і займає. Будучи начальником ансамблю тисячі пісні і танцю Центру військово-музичного мистецтва в місті Одеса, я там перевівся в 2017 році в військову частину 2062, де очолив даний колектив оркестру, де налічилося на той час 16 чоловік, ну, військовослужбовців. Зараз також нам потрібні військовомузиканти, також хто бажає за покликом серцем, за покликом душі бути частиною нашого підрозділу, тому, будь ласка, приходьте, ми будемо раді вас послухати і бачити в нашому колективі. Це круто. Ви казали, 16 осіб було, так, спочатку. Зараз я знаю, що вже більше 50, так, зібралися? Дивіться, це у нас один оркестр в Миколаївському гарнізоні, є, налічується 56 чоловік, ну, за даному факту, під час проведення параду. Є різні колективи, зокрема, 79-й оркестр, військовий оркестр 79-ї окремої десантно-штурмової бригади, оркестр 36-ї окремої бригади морської піхоти військово-морських сил, наш оркестр 406-ї окремої артилерійської бригади, також Національної гвардії військовий оркестр, також військової поліції військовий оркестр. Тому такі, це зведено йде в військовий оркестр, який налічує 50 чоловік і буде грати музичний супровід для всіх піших колон військової техніки і радувати всіх мешканців, жителів і наших військовослужбовців з тим святом, з День захисника України. Олено, ви теж, да, берете участь в оркестрі, прикраса, да, завжди чоловіки це само собою, а жінки це дещо інакше. Ще й в військовому оркестрі, от ваша історія, як ви потрапили і скільки до колективу? Ну, так як всі призвали нас служити, і ми прийшли в оркестр. Тобто, начебто, шлях здається простий, а сьогодні вже маємо результат. Ось ви диригент, Віталію, військовий диригент і просто диригент. Чи є якісь відмінності? Яка різниця між цими? Зокрема, звичайно, що є, що в першу чергу військовий – це, як завжди, військовий. Люба людина, яка носить погони, носить форму – це захисник нашої держави, нашої неньки України, який є не тільки в плані, як кажуть, диригент, як цивільний, просто який має свій колектив, який займається сутою музикою. Це людина, яка віддалася своїм почуттям, покликом серця батьківщині, він також вміє, знає тактику ведення бойових дій, якісь навчали в певному навчальному закладі, зокрема, я навчався в Академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного на кафедрі військового диригування, де також під час військових, ну, під час навчання також викладалися військові предмети за напрямом тактика, розвідка, статути, строєва підготовка, тобто всі, кажуть, тематичні заняття, які так же само входять для військових диригентів. Тобто військовий як диригенти і для як військових інших навчальних дисциплін. Тобто всі військові ази, все це ви знаєте, ви це все проходили. Правильно? Нічого. Ну і, кажуть, наш колектив взагалі побував в різних точках України. Ну, були більш детальніше. Були ми на фестивалі «Яскрава Україна» в 2017 році. Були на фестивалі ми в Трускавці «Яскрава країна», також приймав наш колектив даний захід, і в Одесі грали, і забезпечуємо гарнізонні заходи, радуємо мешканців сіл, міст Миколаївщини своєю творчістю, кому подобається, запрошуйте нас на різні дня міст, сіл, ми раді вас будемо подарувати вам своєю, поділитися своєю творчістю і подарувати хороший настрій даним жителям міст. Так, я, до речі, шукала теж, дивилась ваші виступи і бачила, що коментарі просто неймовірні, всі захоплюються вашою творчістю. Я знаю, у вас декілька інструментів, і от Олена саме, вона грає на трубі. Так. І от, знаєте, для мене якось, ну, труба – це такий, ну, для мене це важкий інструмент. Чому саме такий обрали для себе?
тому що труба – це дуже гарний інструмент, найкращий інструмент. Це лідіруючий інструмент. Дуже-дуже гарний інструмент. От від вас, від як учасниці, от, можливо, якісь поради. От, хто захоче теж опанувати такий інструмент? Можливо, що обов'язково варто знати? Можливо, якісь лайфхаки є там, як грати на ній? Ні, просто треба старання, бажання. І все буде добре. А я б хотіла щодо творчості, да, от ви кажете, що там радуєте творчістю в різних куточках України. Як світові події, як воєнні події впливають на ваш репертуар, на ваш військовий? Я маю на увазі, ну, так як кажуть, ну, недоречно, можна так сказати, але так, коли кажуть, йдуть війна, кажуть, сурмачі мовчать. Ось, я так чув, так. Ну, є такий фільм, всі ви знаєте, в бій йдуть одні старики, да, які там написано, хто сказав, що на музиці, на війні, ні, то музики в війні, да, типу такого роду. Тому я вам скажу, що це зараз, будучи на параді в Києві, ми в зведеному оркестрі робили, проводили музичний супровід параду піших колон та техніки, де були написані нові сучасні строєві тріольні марші. Це нові марші, які несуть нову ідею, нову армію, нові нові вчинки, на якісь героїчні вчинки, на якісь... Ну, для того, що от є нація, є Україна, є українці, є бійці, які дійсно є захисниками нашої держави. І тому після, як кажуть, параду 24-го числа, згоди 27-ї річниці Незалежності України, ми, поспілкувавшись з диригентами, ми вибрали три самих, як на оптимальніших варіанти строєвих маршів тріольних, які ми будемо грати з зведеним оркестром, будемо відтворювати музичний супровід для проходження військ, техніки та радувати всіх військовослужбовців, вітати свою творчість з зведеним оркестром до Дня захисника України. Дякуємо вам. Це вже майже так залічені години. Як іде підготовка до таких парадів? Оскільки готовий цей військовий оркестр? Я знаю, що багато репетицій у вас відбувається. Так, от декілька слів про це. Репетиції були спочатку. Ми з військовими диригентами зібралися в оркестрі, приміщенні оркестру, поспілкуваючись, які будуть наглядні, оптимальніші, кращі марші. Ну, в зв'язку з тим, що в Миколаєві, ну, досить не такий масштаб параду проведення, як в Києві. Ми вибрали три основних марші, які написані нашими сучасними українськими композиторами. Це одним з авторів цього даного одного маршу є наш земляк. Це заслужений діяч мистецтв, композитор, аранжувальник, входить в спілку композиторів України. Це Кабаченко Олександр Петрович, який наш земляк, який написав даний марш, який називається «Семен». І другий марш ми вибрали зв'язковому диригентом, який називається «Мій рідний край». Це також є автор і аранжувальник цього маршу Чирка Іван Михайлович, який також написав цей марш з нагоди дня відзначення 27-ї річниці, і у даному параді на Миколаївщині ми будемо проводити нові марші для проходження військ. І третій марш, всі ви добре його знаєте, зродились ми з великої родини, марш нової армії, який співали на параді, і також він буде на Майдані Незалежності в Києві, також в Миколаєві, він буде також звучати. Тобто сьогодні ми зможемо його почути? Так, можемо почути. Це марш нової армії, який написаний за часів ще Української народної армії, яка також боронила нашу державу, нашу країну, нашу територіальну цілісність. І це марш нових сучасних воїнів, які зараз безпосередньо стоять на захисті нашої України, незалежно від того, від роду військ, від його, як кажуть, видів. Це марш нового військового руху, який несе собою основну думку, лейтмотивом основної теми є «Ми вірні, ми віддані, ми гідні нащадки наших предків, українських козаків Запорозької Січі». Дякуємо вам. Я думаю, що на цій ноті ми будемо вас відпускати, готуватися. Дякую, що завітали. Нагадаю, хто був наш в студії. Так, я нагадую, Віталій Мацюк, військовий диригент, та Олена Богдан, артист першої категорії військового оркестру. Дякуємо, що завітали. Вітаємо вас так, зі святом. Вітаємо зі святом. Бажаємо гарного сьогодні виступу і взагалі, щоб сьогодні свято було для вас неймовірним. Дякую вам.